Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. О, так, це воно. То що, друзі, китайці нарешті роблять ігрові карти? AMD дропає ціни? DLSS3 від NVIDIA продовжить життя карт? Ось про все це і ще декілька новин сьогодні і обговоримо. Тож го дивитися, я створив. А для любителів ігор та знижок є цікава пропозиція. На сайті CDK Offers можна придбати будь-яку з них за менший прайс. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для отримання знижки, хопа, і ціна вже ще нижче. Сплачуємо через будь-яку комфортну для вас систему оплати і вуаля. Всі посилання в описі під відео. Якщо ж ви, друзі, сьорфаєте інтернет в пошуках відеокарти і у вас є змога придбати її через Європу або Штати, там є знайомі або ще хтось, для вас в мене гарна новина. Адже наразі BioStar продає свою еталонну модель Radeon RX 7900 XT за нижчою ціною. Тож, так, ціна зараз становить всього $859 США. І я кажу всього не тому, що це дешево, а тому, що цінник впав нижче, ніж RRC. І все це на саму відеокарту, адже наразі вона становить $900. Ну, RRC. А за таку ціну відеокарточка RX від AMD 7900 XT, ну, стане реально загрозою для NVIDIA, якщо ми з вами говоримо в контексті RTX 4070 Ti та RTX 4080. Ну, бо це прямі конкуренти AMD. Тим паче, що карта AMD пропонує більше пам'яті, а в нинішніх вибагливих та, ну, будемо чесно, не надто оптимізованих іграх це гарний бонус. Ну, а для ентузіастів є й цікавий момент, адже GPU-шка постачається з роз'ємом дисплею USB Type-C. Ба більше, карта AMD також не потребує жодних 16-контактних адаптерів живлення, оскільки вона покладається на стандартні роз'єми живлення. Ну, а порівнюючи з прямим конкурентом RTX 4080, то та коштує $1200. І це не в Україні, себто на $340 більше за RX 7900 XT. А на ці кошти, вибачте мене, можна докупити ще цікавеньке залізо. Ну, хоча, звичайно, адепти RT скажуть, що краще взяти NVIDIA. То що скажете? AMD чи все ж таки NVIDIA? Але саме в цьому конкретному випадку. Напишіть в коментарях і з аргументами. 40% різниці в ціні? Як не крути. Десь півтора роки, може навіть більше, десь два роки тому я вам розповідав, як китайці починають робити свої відеокарти. Однак не для ігор. І, в принципі, не для роботи, а більше для майнінгу. Всі тоді були зацікавлені в прибутку. Але, друзі, цей період вже давненько згас, тож наразі Піднебесна вирішила зробити, вірно, ігрові GPU-шки. Отже, тести MTT S80 показали, що відеокарта китайського виробництва однозначно не може конкурувати з найкращими відеокартами сьогодення. Продуктивність тут недостатня. І навіть враховуючи підключення через PCI Express 5.0, ну, графічний процесор все одно погано працює з багатьма іграми. І не дивуйтесь, навіть з тайтлами 2013 року. І щось мені підказує, що саме тут, ну, як завжди, питання саме з дровами та софтом. Тим паче, що MTT S80 – це перша відеокарта та китайського виробництва з підтримкою, на секундочку, DirectX API, що являє собою гігантський стрибок для сфери відеоігор. Ну, в контексті китайського виробника, звичайно ж. Тож, вперше вони зробили DirectX, а не Vulkan. І це круто. Але от з іграми карточка не дуже, а це не круто. Було б не круто, якби ж не певні деталі в тестуванні. Тож, коли компанія Moore Threads анонсувала свою відеокарту MTT S80, вона вже могла працювати з 60 іграми. І тут... Стоп! То гра може працювати чи ні? Суть в тому, що лише 11 із 60 ігор є в офіційному списку підтримки. Тож, те, що вона видає погані результати врешті, ну, так вони не заявляли, що перформанс буде божественним скрізь. Ба більше, відеокарта MTT S80 підтримує як DirectX 9, так і DirectX 11. І знаєте, в цій ситуації так і хочеться мені сказати, йоу, Intel, з такими темпами, з вашими такими темпами, піднебесні відеокарточки будуть швидше, їх буде більше, і, можливо, вони навіть будуть дешевші. Чи продуктивніші. Як би там не було, ПК-ентузіаст Льош Цверк, який люб'язно поділився тестами відеокарти, розповів про труднощі, через які довелося пройти графічному процесору в деяких тайтлах. Тож, за словами рецензента, старі ігри по типу Dota 2 і Tomb Raider були нефункціональними. Дотка вилітала моментально під час запуску гри, а Ларка взагалі не стартувала. І, чесно кажу, у мене аж флешбек, як ми запускали Кіберпанк та Ларку на RTX 3080, здається, не TI-версії, при цьому з 4 гігабайтами ОЗП.
Так, вам не почулося. І прикол в тому, що тоді кіберпанк йшов відносно рівно, а от Ларка постатерила і зависла. Щодо інших результатів тесту, саме китайського графічного процесора, то в Counter-Strike Global Offensive можна було спокійно ганяти та ставити хеди. Але однозначно графічний драйвер погано працює і наразі не дає карті розкритися. Це помітив, звичайно, той самий Льочсверк, адже MTTS-80 не завантажувалося більше ніж на 50% під час гри. А от щодо результатів тестування Elder Scrolls 5 Skyrim, то вони були теж посередні. Причому як на низьких, так і при високих налаштуваннях графіки. Ви ж помітили, так? Ігри аж 2011-13 років. Ба більше, блогер Лёшцверк підкреслив, що геометрія MTTS-70 є реально жахливою. Згідно з його спостереженнями, частота кадрів суттєво впала в CSGO та Dust 2. Це в сценах із добре видимою геометрією. Але й тесиляція була не архікрута. Через ранню версію драйвера, це в нас було 200.2, тесиляція приносила, ну, більше шкоди, ніж користі. Ну і щоб ви розуміли, якщо вона була активована, то тести ігор просто виходили з ладу. Тому єдиним тимчасовим рішенням було її повне відключення. І, до речі, друзі, я не дарма згадав Intel, хоч і з ноткою жарту. Адже продуктивність і сумісність драйверів у китайців виявилися кращими, навіть враховуючи найбільших виробників мікросхем, таких як Intel. І так, на жаль, завдяки першому драйверу ARC, ну це в нас інтелівські відеокарти, себто алхіміки, вони не працювали на старих API, ну, наприклад, DirectX 9. Однак, декілька місяців поспіль свіжі дрова все ж таки дали можливість працювати з 9-м Direct'ом, плюс покращили перформанс на 43%, все це з моменту першого запуску. І от що бачу я. Дуже, реально дуже непоганий старт під небесне з приводу графічних процесорів і саме для ігрової індустрії. Однак давайте будемо відверті, роботи ще чимало. І це враховуючи, що Moore Threat, тобто компанія, яка розробляє ці відеокарточки, вона молода відносно. Ну, я маю на увазі молода як для розроблення графічних процесорів і як для розроблення графічних процесорів для ігор. Новачки, коротше. Ну і наскільки мені відомо, ресурсів даної компанії, ну, не так вже й багато. Ну, відносно, звичайно, тієї ж відносно Nvidia, AMD та Intel. Однак особисто я сподіваюся на їх успіх, хто б там що не казав, що навіть якщо це Китай, тому що це світовий ринок і чим більше у нас конкуренція, тим краще тоді буде розвиток, ну, в даному випадку графічних процесорів з приводу відеокарт. І для кінцевого користувача менша ціна. Тепер, друзі, питаннячко для вас. Вас здивує, якщо я скажу, що RTX 4070 буде не дотягувати до продуктивності RTX 3080, яка йде на 10 ГБ. Ну а поки ви міркуєте, то портал 3D Center стверджує, що майбутня відеокарточка GeForce RTX 4070 за продуктивністю, ну, показує результати між RTX 3070 Ti та GeForce RTX 3080 на 10 ГБ відеопам'яті. Погано це чи ні? Ну, якщо 2К геймінг для вас це вже недостатньо, то ви зажиралися. Жартую. Хоча в цілому тут можна і потягатися в 4К, бо хіба дарма Nvidia робила DLSS 3 Frame Generation? Ну а для тих, хто не знав, я повідомляю, що в продаж відеокарта має надійти вже в березні цього року. А на думку 3D Center, GPU-шки по типу GeForce RTX 4060 та GeForce RTX 4050 повинні вийти в червні та у другій половині року. Тобто спочатку 4060, а потім 4050. Тож бюджетки Adelalis доведеться все ж таки зачекати. Добротно так зачекати. Хоча в цілому, як і завжди. Ну і якщо я вже заговорив за DLSS, то дозвольте вам сповістити про те, що Nvidia нещодавно випустила офіційно нове програмне забезпечення. І, до речі, це перше оновлення для Nvidia SDK після випуску версії 2.4.0 ще в березні 2022 року. Ну а воно в цілому додає кілька функцій і надає оновлений посібник для розробників, які хочуть увімкнути DLSS у своїх іграх. Тож команда розробників Nvidia DLSS надала нові зразки для програм як Linux, так і Windows, а також нову попередньо скомпільовану бібліотеку DLSS, яку тепер можна використовувати в іграх. Ну і у комплекті ви можете побачити перелік кількох цікавих нових функцій, які тепер будуть доступні розробникам ігор. Наприклад, найважливішим з них є можливість підтримки DLSS в актуальному стані. Функція під назвою NVSDK NGX Update Feature дозволить розробникам ігор запитувати останні оновлення по повітрю через функцію Over the Air. І все це для бібліотеки DLSS, якщо цю функцію буде викликано.
Однак, дана технологія не працюватиме автоматично, якщо її не реалізують розробники певної гри. Майте це на увазі. А якщо підтримка цієї функції стане, доступна скрізь, скажімо так, таким чином NVIDIA зможе забезпечувати розвиток технологій набагато простіше і для всіх розробників ігор. Може не всіх, але для багатьох. Але з іншого боку, саме тестування гри стане складнішим, тому що версії DLSS можуть відрізнятися. У нас сьогодні прямо весь випуск про софт. Але ж все ж таки корисно та цікаво, правильно? Тож нещодавно NVIDIA підтвердила плани до нової гілки драйверів для GeForce NVIDIA. Відносно нещодавно на виставці CES 2023 NVIDIA представила свою нову технологію RTX Super Video Resolution. Вона покращує якість відео шляхом штучного збільшення вмісту до вищої роздільної здатності. Тільки враховуйте, що ця функція буде доступна лише на графічних процесорах RTX Ampere та Ada Lovelace, себто 30 та 40 серії. І тут я вже хотів було засмутитися. Бо, немає т'юрінгу, тобто серії відеокарт 20-ї, але все ж таки пообіцяли, що згодом зроблять. Тож Хуангу тут респект. Але на цьому не все. Адже нещодавно Google випустив веб-браузер Chrome 110, який вже підтримує RTX VSR. Принаймні, така інформація присутня в журналі змін. Однак, ця технологія не працюватиме, доки NVIDIA не випустить новий драйвер, який її підтримує. Тож так, компанія підтвердила, що VSR можна буде контролювати за допомогою панелі керування NVIDIA. Ба більше, вона також відповідатиме за перевірку, чи підтримує GPU цю технологію. Крім того, команда програмного забезпечення NVIDIA повідомляє про Chromium, що VSR працюватиме лише з драйвером R530 або новішим. Наприкінці ж хотів би сказати вам всім дякую, особливо нашим патронам, які підтримують нас фінансово і допомагають створювати контент та розповсюджувати його. І також буду радий вас бачити на ігроновинному каналі Human Was Games та також на кепських стрімах, себто летсплей на нумаграйному каналі. Я хотів подякувати всім вам, хто був присутній на стрімі по Dead Space, тому що 12.02 ми з вами зібрали в сумі 5000 гривень, і слава Богу, ми ці кошти зможемо передати, вже передали по факту в те саме число 25-й бригаді саперів, які потребують гроші на ремонт автомобіля або на придбання нового і таке інше. Це для них архіважливо, бо якщо вони роблять роботу швидко, якщо ЗСУ і всі системи оборони працюють дуже швидко, то таким чином наша спільна перемога тільки наближається. Дякую всім за довіру. Я щиро вдячний, що ви змогли бути зі мною 3,5 години для того, щоб все це ми змогли з вами реалізувати. Я сподіваюся, що ці кошти, хоч їх і небагато, всього там якихось 5 тисяч гривень, а менше з тим, ми такі не одні, є ще люди, які допомагають, і це дуже круто. Це нас всіх об'єднує, це наша буде спільна перемога. Тож всім дякую і сподіваюся, говорю для 25-ї бригади, сподіваюся, що всі ці донати вам будуть доречні, і якщо буде потрібно ще, ми будемо намагатися проводити подібні стріми для того, щоб збирати кошти. Сподіваюся, що у вас буде все окей. Слава Україні! А наразі, друзі, в мене для вас на сьогодні все. З вами, як завжди, був Human, і як завжди, слава Україні, і як завжди, кайфової вам гри!